Збройні сили України повністю зачистили плацдарм ворога на західному березі каналу Сіверський Донець-Донбас. Відкривають зовсім другі перспективи. Це зробили військові з 1-го механізованого батальйону 3-ї окремої штурмової бригади. Там вони розгромили 3-й батальйон 57-ї гвардійської мотострілецької бригади РФІ. Про це повідомив командир 3-ї окремої штурмової бригади полковник Андрій Білецький. До речі, він в свій час командував полком Азов. Він зазначив, що таким чином Збройні сили України повністю зачистили плацдарм ворога на західному березі каналу. Нагадаємо, що Збройні сили України під час наступу звільнили території під Красногорівкою на Донеччині, які були окуповані РФІ-ю іще з 2014 року. Крім того, ЗСУ прорвали російську оборону на північ від Роботиного, що в Запорізькій області, та пішли вперед. Олександр Бурцер, 3-ї окремої штурмової бригади. Олександре, вітаю вас в нашому ефірі, рада бачити вас. Вітаю. Ну, тільки сьогодні ми говорили про, повідомляли, власне, в новинах. І так, фактично, кожен випуск ми даємо цю новину. Вважаємо її дуже приємною. Дякуємо вам за це. Плацдарм окупантів на західному березі каналу. Сіверський Донець-Донбас знищений. Вдало, власне, пропрацювали 3-я штурмова бригада Збройних сил України. Розкажіть нам, якщо можна, деталі цієї операції. Що це було, як вдалося розгромити, власне, як нам повідомляють, цілий батальйон російських терористів? Ну, дивіться, тут важливо помітити таку момент, що це були не просто там Шторм Зет чи, ну, грубо кажучи, зеки, з якими ми часто стикалися. Це були регулярна армія, контрактники плюс добровольці. Тобто це дуже мотивовані війська з хорошим забезпеченням. І на це треба зважати, тому що, ну, скажімо так, Шторм Зетів простіше робити. От, це по-перше. По-друге, да, це дуже важливий нюанс, тому що наразі наш цей плацдарм весь наш. Якщо навіть якісь оборонні моменти, то ми маємо велику перевагу, тому що перед нами канал. Це другий такий момент. Стосовно деталей, ну, я не можу поки говорити якісь нюанси, але в цілому ми знищили порядка 30 окупантів, це підтверджено. Велика кількість ранених. В районі 10 полонених, і в цілому у них вся угруповання відійшло на ту сторону каналу. Яка кількість знищеної техніки, або, точніше так, з чим насувалися загарбники, окупанти? Справа в тому, що у них вони ніяк не використовували техніку. Вони повністю перекривалися особовим складом, і в цілому вони намагаються берегти техніку порівняно з людьми. Наскільки, як довго тривала ця операція, якщо так можна назвати, і чому нам важливий, давайте пояснимо глядачам, хто не знає, ось цей плацдарм, про який ми зараз говоримо? Ну, вона тривала в районі доби. Стосовно важливості, ну, по-перше, це дуже хороші оборонні позиції, наприклад. Хоча у нас зараз ініціатива буде продовжуватись, але все рівно це ідеальні оборонні позиції. По-друге, цей плацдарм, на ньому можна накопичуватись, він захищений, знову ж таки, від контратак, і тому це можливо накопичувати сили і далі йти. Пане Олександре, чи багато ось таких мотивованих батальйонів, які ви, на щастя, розгромили, ви зустрічаєте останнім часом? Чи здебільшого вам доводиться воювати з інакшою категорією росіян? Зустрічаємо, а вже ж в більшості це зв'язка регулярна армія плюс Шторм Зет, який Шторм Зет це як штрафбати. В даному випадку, я думаю, що вони дуже були зацікавлені зберегти хоч щось по цей бік каналу, тому вони поставили краще від себе. Тому от це була прям вибірка кращих. До цього ми били Шторм Зет і регулярну армію, тому там було трішки інакше. Як ви загалом зараз, Олександре, оцінюєте тактику ворога, можливість їхнього підсилення в контексті, власне, нашого контрнаступу? Ну, то, якщо говорити, знаєте, от за останній час, там буквально там пару тижнів, можливо, місяць. Ну, вони намагаються зберегти свої позиції, іменно оборонні позиції. Тобто вони чіпляються навіть наступ, тобто за ті висоти, з яких чи, наприклад, канал, з якого простіше оборонятись.
От, у них суто оборона зараз тактика, а стосовно якихось контрнаступальних дій, вони намагалися зробити, але всі останні контрнаступальні дії, знову ж таки, на рівні нашої бригади, я не кажу за все, вони повністю були знищені ще на підступах. І це прекрасно. Дякую вам і вашим хлопцям вітання. Дякую. Передавайте. Великі молодці. Тримаємо за вас кулаки і всіляко вболіваємо. Бажаємо вам сили, наснаги. Молодці. Дякую. Олександр Бородін був з нами на зв'язку, пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади. Андрій Тетерук, ветеран російсько-української війни, народний депутат 8-го скликання. Пане Андрію, вітаю вас в нашому ефірі. Я бажаю найміцнішого здоров'я українській нації, рада вас бачити. Дякую, я вас теж. Не читала, що ви там вчора писали про рух Пригожина в бік Москви, але хочу вас запитати наступне. Чи поділяли ви сподівання, що Пригожин дійде до Москви, що вдасться йому зреалізувати там певний свій план? Бо я, скажу вам чесно, була дуже так собі налаштована на цю історію. Я не вірила в те, що вони дійдуть до Москви. Думала, що це закінчиться якось, приблизно так, як воно і закінчилося. Я написав, що задоволений істерикою Путіна, тому що його звернення до нації виглядало саме на межі істерики. Це перше. І друге, я чекаю другу частину «Лебединого озера», коли ми будемо відспівувати оце одоробле, яке суне на нас війною. Я пояснюю, що стосовно вчорашніх подій, я позитивно їх оцінював з точки зору нашої держави. Чому? Пояснюю. Ну, насамперед, вчора українці мали надзвичайно позитивний для настрою день, і це також дуже важливо через нескінченний потік негативної інформації, пов'язаної все ж таки з війною. Це перше. По-друге, ми, як українська нація і весь світ, побачив, що Путіну, як диктатору, практично немає інструментарію, аби зупинити колони, які рухаються на Москву. І якщо Путін не пішов на домовленості і не запропонував Пригожину те, що той погодився прийняти, насправді нічого не заважало практично повноцінну бригаду завести і захопити певні будівлі в самій Москві. Це також буде зчитано українськими вищими військовими і політичними керівниками. Я думаю, буде враховано для певних сценаріїв. Третє. Завчора було знищено декілька одиниць гелікоптерів і військово-транспортний літак разом з екіпажами, практично без застосування українських озброєнь, що також позитивно впливає на баланс сили сторін. Четверте. Ми побачили, що Пригожин користується великим, скажімо, схваленням дій, як серед військових, які по ходу його руху на Москву присягали йому, так і серед цивільного населення. Це означає, що Путіна не все так добре з тією вертикалю влади, яку він побудував, і показувати, що він єдиний лідер, який може претендувати на лідерство в Російській Федерації, це абсолютна маячня. І враховуючи, що наступний рік буде президентських виборів, я практично не бачу можливостей, навіть за допомогою численних махінацій, залишитись йому у владі. І наостанок. Саме головне, ми бачимо, що ця дуже важка інерційна система влади, яку побудував Путін, все ж таки дає збої. І ті, хто очікував, що вчора в результаті такого, я би сказав, маршу розвідкою боєм ця система повалиться, ну це просто неправильно оцінювати параметри складних систем. Вони важко ламаються, але якщо починають ламатись, зупинити ці процеси практично неможливо. І саме це ми бачили. І ми бачимо сьогодні реакцію світових ЗМІ, які практично виносять вирок режиму Путіну, оголошуючи про те, що той терор, які він генерує назовні, практично обернувся проти нього, що він не здатен був впоратись ситуацію. І знову ж таки, це добра воля самого Пригожина зупинитись і прийняти те, що він хотів. Ми поки що точно не знаємо, що ж саме захотів отримати натомість свого демаршу пан Пригоженко.
то ситуація не така добра для Путіна, як дуже багато кажуть, що він вчергово всіх переграв. Нікого він не переграв. Цей Цуцванг погіршив чергове його становище і робить практично неможливим будь-які маневри. Всі бачать, що деспот, диктатор, позбавлений єдиного своєї булави, оцього права застосування сили, тому що ми бачимо, що з'явились інші центри застосування сили. І Пригожин, насправді, лише фронтмен тих бенефіціарів, цих процесів запущених. І якщо його там кажуть, от ліквідують Пригожина, це абсолютно нічого не змінює. Всі бачать, що Путін заслабкий, щоб повністю контролювати всі процеси, які він генерує. І в стратегічному плані його ситуація продовжує погіршуватись. Він не зробив анічого, аби виправити цю ситуацію. І я вважаю, що навіть вчорашній день можна вважати надзвичайно продуктивним для нашої держави, враховуючи, що ми тримаємо оборону проти цього небезпечного ворога. І все, що погіршує ситуацію на самій території Російської Федерації, покращує нам настрій і зміцнює нашу оборонну доктрину і ініціативу. Так що я дуже позитивно оцінюю цей вчорашній двіж, і я очікую продовження.